Всім привіт! Ось такий живий пухнастий килимочок в мене вже є. Вивелись майже всі курчатка. Залишилось ще пару яєць. І сьогодні, як вони виведуться, буду на вечір підсипати їх під квочки. Хочу сьогодні спробувати з'єднати дві квочки, щоб вони їх разом всіх водили і обігрівали. Буду знімати відео, кому цікаво, дивіться.